Знайти вихід там, де його, здавалося б, не існує. Доторкнутися один до одного лише голосом та бути на відстані телефонного дзвінка. Ось у таку ситуацію потрапили головні герої нової театральної прем'єри «Вихід». Її «Драмікон» представить вже цими вихідними. А поки відкриваємо завісу нової п'єси. Як пережити апокаліпсис і чи можливо стати щасливим після ядерного вибуху? Відповіді шукала наша Дар'я Пшенична. Постапокаліпсис, ядерний вибух та самотність. Від цього набору слів стає моторошно та просипаються відчай і зневіра. А якщо уявити, що ти один во всьому світі, чи захочеться взагалі жити? Це нелегке питання постає перед Феліксом, головним героєм нової вистави драміком «Вихід». 4 роки один в замкнутому просторі. Тут буває, застрянеш у ліфті, блін, півгодини, і в тебе вже паніка починається, не знаєш, що робити. Людина 4 роки живе в цьому просторі, і він не знає, він один лишився? Чи, можливо, десь є люди? Я останній в цьому світі. Тобто оці питання, вони на нього впливають. Але Фелікс не єдиний, хто зміг пережити постапокаліпсис. Доля подарувала йому сусідку, яка знаходиться на відстані телефонного дзвінка. Після ядерної війни вони знаходяться в бункерах, вони вижили, вони не знають про існування одне одного. І так виходить, що волею випадку один додзвонився у бункер до іншого, жінка додзвонилася до чоловіка. І надалі вони намагаються будувати свої стосунки, використовуючи винятково тільки телефонний зв'язок. Жити, сваритися, ходити на побачення та навіть їздити у відпустку – ці всі, здавалося б, буденні та звичні речі головні герої робитимуть телефоном. З кожною розмовою до Марго і Фелікса повертається смак життя. Однак передати цей смак глядачам не так вже й просто. Ми один одного не бачимо і тільки відчуваємо. То це якби моновистава. Дві моновиставі в одній. Тобто я тільки відчуваю, що там, як там партнер. Я не бачу очей, я не дивлюсь на нього, що він робить. Тільки відчуваю. Я розуміла акторів, що їм важко, бо для них це така все-таки радіовистава, коли вони тільки можуть чути один одного, вони не можуть бачити, відчувати очі в очі. А це дуже важливо насправді для партнера, коли ти можеш співпрацювати, там, підійти, взяти руку, сказати щось в очі. А тут треба тільки по емоціях і настільки відчувати один одного через бункер, щоб це було все-таки правда, а ми не грали в піддавки, що «Ой, я тебе чую, зараз я тобі скажу текст». Ні, тому я розуміла, що я такий їх місточок між їхніми почуттями, відчуттями і посилом один до одного. Жага до життя – це те, що несуть головні герої. І які б складнощі на них не чекали, вихід є завжди. Який вихід знайшли герої, театрали не розкривають. Проте запевняють – буде цікаво та неочікувано. П'єса говорить про сьогодення, про те, що люди замкнені в своєму просторі, і кожен з нас шукає цей вихід. І в п'єсі дається цей вихід. Вихід, як завжди, буде в любові. Не буду розказувати вам всі подробиці, але за легкою комедійною формою ми говоримо про такі речі, як знайти вихід. І тому вважаю, що сьогодні, глядачу, це надважливо. За словами директора «Драмікон» Сергія Мазаного, попри війну театральне життя вирує. Однак, на відміну від довоєнного часу, тепер театр не тільки відволікає, а й веде діалог з глядачем, відповідаючи на актуальні запитання. Аби люди не тільки розважалися, а й поринали в роздуми. Ця вистава актуальна, ця вистава цікава, і ця вистава, я впевнений в тому, що вона запропонує багатьом людям саме вихід з тих проблем, з тих переживань, з тих думок, які їх хвилюють. Прем'єра вже цієї суботи, 26 листопада. У «Драмікон» на глядачів чекають о 16-й годині. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».